У Ватикані відбулась приватна аудієнція єпископів Синоду Української греко-католицької церкви Святішим Отцем Франциском. У відвертій розмові ієрархи Української греко-католицької церкви висловили біль, страждання та деякі розчарування українського народу. Святіший Отець спільно з українськими єпископами помолився молитву «Отче наш» за Україну та її багатостраждальний народ. Синодальні отці попросили Святішого Отця продовжувати зусилля для звільнення військовополонених, зокрема нагадали про священиків-редемптористів отця Івана Левицького та отця Богдана Галету, які зараз перебувають в російському полоні. На завершення аудієнції від імені єпископів Синоду Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав подарував папі деякі особисті речі полонених священиків-редемптористів. Це місійний хрест, молитовник і вервицю. Ватикан не припиняє надсилати гуманітарну допомогу на підтримку України. Чергова гуманітарна допомога з Ватикану готується до відправки. А ще у Львові готується до відкриття дім для вдів і матерів з дітьми, до спорудження якого долучився папа Франциск. Одна корейська фірма відправила до Ватикану 300 тисяч порцій їжі швидкого приготування, які будуть передані для населення, що страждає від наслідків війни. Патріарша фундація «Мудра справа» провела літній табір для дітей з прифронтових Покровська та Мирнограда. Він тривав в серпні, участь взяли 40 дітей, цього разу для Покровсько-Мирноградської громади Донецької області. Благодійний літній табір «Вільні діти» ініціювала патріарша фундація «Мудра справа» для відновлення і цілющого відпочинку дітей, які, на жаль, досі проживають неподалік лінії зіткнення. Фундація Української греко-католицької церкви в Угорщині організувала відпочинок для українських дітей на озері Балтон. Табір організували для дітей, які тимчасово переселились до Угорщини через російську агресію, дітей з України, батьки яких є волонтерами та військовослужбовцями. У таборі взяли участь 100 дітей. Педагогічну опіку над дітворою здійснювали волонтери з парафії Покрову Богородиці Української греко-католицької церкви в Будапешті. Упродовж літа в Донецькому екзархаті вдалось провести 18 літніх таборів для 400 дітей. Більшість учасників літніх таборів були внутрішньо переміщеними особами, діти, які чи не щодня чують звуки вибухів і не щоток знають, що таке війна. Програма завжди включала в себе цікаві майстер-класи, ігри, квести, духовні науки, святу літургію та чимало іншого. Одним із важливих завдань кожного табору було знайомство з Богом та церквою. Тернопільсько-Зборівська архієпархія передала 2 позашляховики для потреб Збройних сил України. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василій Семенюк та єпископ-помічник Володимир Фірман освятили та передали машини для військових Збройних сил України, які несуть службу на східних теренах нашої держави. Автомобілі були придбані на пожертви вірних Тернопільсько-Зборівської архієпархії та за участю священиків отця Юліана Скаськіва і Максима Колодчака та вірних їхньої парафії Віталії. У гарнізонному храмі відбулось чергове вручення орденів «Хрест Героя». Вірні духовенство у Львові помолились панахиду за полеглими воїнами 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Молитву очолив єпископ-помічник Донецького екзархату Української греко-католицької церкви владика Максим Рябуха. Після завершення молитви відбулось чергове вручення орденів «Хрест Героя» посмертно родинам загиблих воїнів. 1 вересня 2023 року Українська греко-католицька церква перейшла на новий стиль церковного календаря. З початком нового літургійного року в Українській греко-католицькій церкві розпочинається нова епоха. Новий стиль буде для нерухомих свят зі збереженням чинної пасхалії. Нагадаю, що таке історичне рішення ухвалив архієрейський синод Української греко-католицької церкви в Україні на 93-й сесії, що відбулась у Львові, Брюховичах 1-2 лютого 2023 року. Оновлений календар на вересень-грудень публіковано на сайті Української греко-католицької церкви.